Судді окружного адмінсуду Києва, які відмовилися від справи про заборону КПУ, порушили присягу. Так вважають у Мін'юсті. Там просять Вищу кваліфікаційну комісію суддів провести перевірку ФЕМІДІ. Мовляв, про самовідвід суддя може оголосити лише до розгляду справи по суті. А окружний адмінсуд розглядає цю справу ще з липня минулого року. Нагадаю, напередодні увесь склад Київського окружного адмінсуду відмовився від справи про заборону КПУ. З цього приводу Міністерство юстиції України ініціює перед Вищою кваліфікаційною комісією суддів України питання про проведення перевірки, надання юридичної оцінки вищезазначеним діям суддів окружного суду міста Києва на предмет наявності підстав для їхнього звільнення з займаних посад.